Власне, тема, яку я обрав, вона дійсно є, я сподіваюся, дискутивною для всіх нас. І ми зможемо її достатньо обговорити. Ну, я так розумію, що українські і, очевидно, грузинські колега, вони швидше за все дивилися фільм «17 миттєвостей весни» або читали взагалі романи Юліана Сімьонова. І от, власне, там Штірліц робив інформацію до роздумів. Власне, моя презентація – це, на мою думку, це інформація до роздумів. Зараз я запущу слайди, як відомому анекдоті про любов до батьківщини. Слайди в даному випадку набагато цікавіші мають бути, ніж просто моє обличчя. Отже, я пропоную поговорити про гібридні виклики ідентичності в Україні. Не приховую того, що тут достатньо широкі мазки, але все ж таки вони присутні. Отже, я думаю, що ми маємо визнати, що ідентифікація в Україні була достатньо болісною. Справді, наша держава, наш народ переживав трагедію бездержавності, оскільки Україна була розірвана між двома імперіями, і внаслідок цього був певний дисбаланс розвитку різних земель України. Є і досі присутнє сприйняття влади як чужої. Митрополії, в свою чергу, гальмували процес становлення української нації. Один Емський указ і Валуєвський циркуляр російського царату, вони про це переконливо свідчать. Парадоксально, але Україна давала ресурси для розвитку інших, при цьому не сама, так би мовити, лишалася осторонь цих процесів, які відбувалися в Європі. Але хочу наголосити, це не суто українська трагедія. Подібні проблеми були і в інших європейських державах, в тому числі в наших сусідах, зокрема в Польщі, зокрема з певними нюансами в Угорщині, вони були і в Білорусі. Не можна це абсолютизувати, це можна тільки виправляти вже зараз. І помилки, які в Україні були після проголошення незалежності, вони вже лежать всередині української держави, на її керівництві. Це відсутність чіткої зовнішньополітичної стратегії після здобуття незалежності і віра у братерські відносини з Росією, яка часто підкріплювалась дзвінкою монетою, і відмова від диверсифікації джерел енергетики. Ну і я думаю, що це і олігархізація економіки і слабкий розвиток малого та середнього бізнесу. Тому що фактично національна буржуазія не отримала канал для свого розвитку. І це, на мою думку, погано. Проте під час Революції Гідності відбулася оця ідентифікація України як європейської держави, як частини європейської спільноти. У мене нема ілюзій стосовно того, що вступ до НАТО чи Європейського Союзу можливий протягом найближчого часу. Але продовжуючи тему, яку підняв пан Ігор, я вважаю, і про це тиждень тому говорив, до речі, на заході, який теж організовувався в Харкові, що саме перемогою в гібридній війні для України є вступ до НАТО, підкреслюю, до НАТО. Тому що це, на мою думку, хоч і далека, але ближча перспектива, ніж вступ до Європейського Союзу в силу низки причин. Ми насправді, як нація,
надто тривалий час перебували в полоні чужої пропаганди і в полоні чужих наративів. Тому у нас є образ гречкосіїв, тоді як українці насамперед, можливо, найбільш вправні вояки на європейському континенті. Я розумію, що наші закордонні друзі не завжди зі мною погодяться, але факт значної присутності українців у арміях європейських держав і Сполучених Штатів, і Канади під час Першої і Другої світової війни говорить сам на себе. Тому нам потрібно говорити, і це, до речі, відбувається, про власну військову історію та звитягу. І ми, як українці, маємо усвідомити масштаб держави та її цінність. У мене трошки далі буде, на мою думку, цікава аналогія, яка дещо асиметрична для сприйняття українських реалій. Я вважаю, що певним символом нашої ідентичності міг би бути їжак. І вважаю, що їжакуватість – це позитивна риса характеру. Вона відповідає нашим потребам. Їжаки не живуть з граями, але селяться одне напроти одного. І закладає здоровий індивідуалізм. Я б, звичайно, хотів би сказати, що символом нашої ідентичності має стати дикобраз, але розвиток міжнародних відносин показує, що це амплуа вже забив за собою Ізраїль, і витягнути це амплуа від Ізраїля, на мою думку, неможливо. Я спеціально зупиняюся на аспекті Надії Савченко як трансформації образу, тому що образ жінки, жінки-матері для українців дійсно вагомий. І от та трансформація, яка відбулась буквально за 5 років, тому що, в принципі, вже в 19-20 році пані Савченко практично мінімізувала свій інформаційний вплив, але її трансформація з українською військовополоненою, жінки офіцера, яка перебувала за ґратами в російській в'язниці, її повернення в Україну з відомими перформансами, повернення босоніж, і потім подальші її трансформації, це теж момент дуже цікавий. Це теж виклик нашій ідентичності. Це свідчить про те, на мою думку, що Росія достатньо чітко усвідомлювала і чітко реагувала на роботу України з образом Надії Савченко. І в результаті ми отримали саме таку Надію Савченко, даруйте, як ми її бачимо протягом останнього часу. Це, на мою думку, не її провина, це, на мою думку, результат роботи російських спецслужб. Про це можна окремо дискутувати. Я готовий висловлювати свою гіпотезу на цю тему, якщо у нас буде ще час і можливість. Україна є багатонаціональною державою, і я вам хочу на тлі, до речі, загострення нинішнього відносин з Угорщиною розповісти історію Закарпаття дворічної давнини. Наприкінці жовтня 2018 року на Донбасі загинув Олександр Ур, ви бачите його фото в військовому однострої з синьо-жовтою стрічкою. Він був єдиним зі свого населеного пункту, який пішов служити до Збройних сил України. Він був вбитий кулею снайпера. Практично за кілька тижнів в соцмережах відбувається поширення ситуації про те, що в Берегівському районі Закарпаття звіряче вбито українського хлопчика. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що російські спецслужби і фахівці з інформаційно-психологічних операцій, вони дійсно
дочекалися цієї інформації і підтягнули її під загибель Ура. Чому? Ур – етнічний угорець. Він не єдиний етнічний угорець, хто загинув власне в зоні АТО-ООС, але на той момент цей випадок використовувався до роздмухування конфлікту, бо якраз, нагадаю, в вересні 17-го року було ухвалено закон про освіту, і відносини між Україною та Угорщиною погіршились. Вкинули цей фейк, зрозуміло, горе матері, зрозуміло, смерть дитини – це такі маркери, які спричиняють суттєве занепокоєння, суттєві проблеми. І це посилило, на думку, у всякому разі, російських пропагандистів, протистояння на Закарпатті між українцями та угорцями. Хочу наголосити, що я є послідовним противником стигматизації будь-якого регіону в контексті розмов про можливі сепаратистські прояви. Ця стигматизація абсолютно неприпустима. Можливо говорити лише про те, як має діяти держава у випадку таких викликів. Говорити, що в Україні один регіон перебуває під цією загрозою, буде неправдою. Але й говорити, що всі переживають цю загрозу, це теж брехня. Я вважаю одним з необхідних чинників нашої ідентичності героїзацію українців, які нас захищають. Йдеться, звичайно, про громадян України, не про етнічних, не виключно про етнічних українців. В Радянському Союзі був культ здебільшого загиблих героїв. Україні потрібні герої живі. Я в цьому переконаний. Також наявність героїв, на мою думку, є показником амбітності нації. Ми маємо враховувати і фактор героя України як нагороди, яка до певної міри, ну, скажімо так, втратила свій блиск. Тому ми маємо на цьому тлі зберігати живих героїв, вони мають просуватися за допомогою суспільства та медіа їхні історії, історії їхнього подвигу. Вони мають бути серед нас. Бо за моїми спостереженнями, ну, у всякому разі, за президентство Порошенка, частина медіа просто загнали Україну в депресію з різних причин, і зараз ми виносимо ситуацію за політичні дужки, але тільки повертаючись до питання власного історичного наративу, я скажу, що враховуючи те, що наші сусіди, ну можливо, такий ще флексибл наратив ще в Білорусі, до певної міри в Молдові, але наші сусіди цей наратив для себе сформували. І власну позицію тут нам потрібно буде вигризати зубами, колючками, як у їжака, і достатньо міцними лапами. Ми маємо ідентифікувати Україну як простір. Тому що Україна не може бути мостом, як про неї говорили за президентства Кучми. Бо це її прирікає до, власне, статус України поза межами ЄС та НАТО. Україна не може бути рубежем, бо якщо ми будемо позиціонувати себе виключно як рубіж, в нашій нинішній ситуації це спричинить суттєві проблеми. Україна має усвідомити цінність масштабу, географічного становища, вагу для безпеки Європи. Якщо хочете, Україна має нанизувати, як на нитку. Ви знаєте, що газову трубу часом називають ниткою. Так от, на цю нитку української ГТС, найпотужнішої в Європі, ми повинні нанизувати інші свої переваги, інші свої
принади, інші свої вигідні для інвесторів і партнерів можливості. І я вважаю, що Україна не має просувати себе як козака в вишиванці, чи не має себе просувати як наймичку, героїню української літератури 19 століття. Я вважаю, що Україна має позиціонувати себе як спільний будинок. Бо це аналогія зрозуміла багатьом з нас. Україна, в Україні є традиція будівництва будинків спільними зусиллями. І будинок – це цінність, яку варто захищати, з якою можна працювати, яку можна модернізовувати і за яку є, власне, спільна відповідальність. Тому що ми на сьогоднішній момент перебуваємо, ну, в принципі, в ситуації достатньо цікавих викликів, і ці виклики, безумовно, потребують і ефективної відповіді, і якомога активніших втілень життя. І питання ідентичності, власне, створення сучасної політичної української нації, про яку теж говорив вже професор Рущенко, є на порядку денному. Дякую.